Понад 80 біженців українців евакуювали з сектору Газа до Одещини. Це жінки та діти, які виїхали з України на початку повномасштабного вторгнення Росії. У притулку, де зараз перебувають родини, побували мої колеги. Хоч і в гуртожитку, але в теплі та безпеці. Ще кілька тижнів тому, каже мати дівчат Світлана, про це можна було тільки мріяти. Три валізи, троє дітей, ми на вулиці. Куди? У цьому притулку нині кілька родин, які втекли від війни в секторі Гази. Історії українок схожі. Вийшли заміж за іноземних студентів. Поїхали за чоловіками на їх батьківщину. Тетяна з родиною мешкала неподалік кордону. Пригадує ту страшну суботу, коли бойовики Хамас вторглися до Ізраїлю. Її діти саме збиралися до школи. Збирались вже виходити, і тут полетіли ракети. Я думала, грім, блискавка, дощ почався. А потім написали в групу, що все, школа закривається, розпочалася війна. Зараз, напевне, вилетіли 2000 ракет. Великий гуркіт стояв, все небо в ракетах. Залізний купол збиває їх просто над нашими будинками. Це все вибухає. І потім перші повідомлення про те, що бойовики Хамас зайшли на територію Ізраїлю. У відповідь розпочалися обстріли сектора Гази. Світлана та її чоловік вийшли з квартири за якісь хвилини до вибуху. Мене чоловік почав квапити. Тільки ми спустились, пройшли 200 метрів і почули вибух. Снаряди влучили саме в мою квартиру. Одразу побігли люди, кричали, напевно, вони загинули. Українки зрозуміли, потрібно рятувати дітей. Дипломати почали формувати списки на евакуацію. Всі наші імена перевірялись ще двома державами – Єгиптом та Ізраїлем. Світлані пощастило. Вона, четверо дочок та двоє онучок одразу потрапили до списків на евакуацію. А ось імені 17-річного сина Тетяни – Іслама. В них чомусь не було. Вони перевіряють імена, чи є вони в списку, і мого молодшого не випустили. Я тоді сказала дочці та сину, рушайте до Єгипту, будьте в безпеці, а я повернусь з дитиною. Вивезти хлопця вдалося лише з третьої спроби, завдяки працівникам консульства України в Єгипті. Виходить консул, і я бачу по його обличчю задоволений. І каже, Іслама ми сьогодні забираємо. За останній місяць Одещина прийняла вже дві групи беженців сектора Гази. Понад 80 людей. В першу чергу це жінки, діти, які потребують допомоги, які потребують підтримки. Це наші люди, це ті люди, які за українським паспортом. Більшість біженок в Одесі не затримались. Але Світлана з Горлівки, їй їхати нікуди. Нас ось 6 сімей лишилося тут. Це з окупованих територій, ті, кому їхати нікуди. Біженці поки мешкають у центрі соціальної допомоги. Пральні машини, сушилки, кухні в них, де вони їжу готують. Речі. В нас є юрист, працює тут, є психолог тут. А ось зарахувати дітей до школи поки не поспішають, адже спершу потрібно привести до ладу документи. Так, як у нас там немає консульства, ніякого представництва в секторі Гази, документи в нас, м'яко кажучи, не в порядку. Загадувати наперед нічого не можемо, чоловік лишився там, зв'язку немає. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».